Один із тих, хто збирає продуктовий набір, тернополянин Владислав Суровий. Хлопець розповів, що ставить у пакунок. Зараз я ставлю гречку і макарони. Далі борошно. Далі ставлю рис. Олію. Ідемо і зав'язуємо і ставимо ось тут. Це важливо в цей різдвяний час нагадати людям про чудо, яке здійснилося 2000 років тому, коли прийшов Бог до нас і врятував нас. Тетяна Двійна каже, до такої акції долучається вперше. Це добра справа. Зараз мало людей, хто цим займається, тому важливо таке підтримувати, оскільки є люди, які потребують в цьому, і це не так багато часу займає насправді. Допомагає волонтерам Олена Басок з Донеччини. Жінка каже, переїхала до Тернополя разом із сім'єю у 2015 році. Коли почалася війна, ми якийсь час побули там в себе, а потім діти, то треба було тікати, дітей не треба було навчати. Якісь такі набори то давали нам, а тепер я хочу допомогти іншим людям. Загальна вартість продуктів, які передадуть одиноким людям – 40 тисяч гривень, розповів керівник фонду «Світло реформації» Іван Гонтар. За його словами, купили все за гроші благодійників. Хтось допоміг із-за кордону, ми своїми силами, тобто всі потрішку, і от нам вдалося зробити саме такий пакет. Хотілося, щоб їх було більше, і він був більш містовніший, але наша ідея не просто принести пакет. Ми хочемо заспівати колядки, заспівати пісні, привітати їх, тобто щоб принести радість Різдва. Розвозитимуть пакунки 4 та 5 січня, каже Іван Гонтар. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.